Доброго дня, шановні журі! Я, Полюхович Поліна, учениця 6 класу Годоського ліцею. Пропоную вашій увазі свій проект на тему «Застосування зелених добрив для підвищення урожайності та якості посухостійкого гібриду огірка F1». Актуальність проекту зумовлена тим, що родючі ґрунти – одне з природних багатств України. На наслідок воєнних дій верхні найродючіші шари ґрунту страждають найбільше, хоча й відновлюються вони найповільніше. Тож уже зараз ми маємо планувати, як допомогти нашим ґрунтам швидше відновитися після цієї війни. Мета роботи – дослідити особливості вирощування посухостійкого гібриду огірка F1 при застосуванні традиційних і зелених добрив в умовах домашнього господарства села Годосин. Відповідно обраної мети роботи спланували такі завдання роботи. Перше – опрацювати літературні джерела з використанням рослин-сидератів. Друге – дослідити зміни росту і розвитку рослин посухостійкого гібриду огірка F1. Третє – оцінити вплив традиційних і альтернативних технологій. Четверте – розробити практичні рекомендації. З науковим апаратом ви можете ознайомитись на слайді. Розповідаючи про сидерати, слід знати, що сидерати – зелені добрива, рослини, що швидко набирають зелену масу, пригнічують ріст бур'яну і захищають верхній шар ґрунту від сонячних променів, а перегниваючи служать збагаченню ґрунту. Для дослідження впливу різних технологій на процес зростання рослин посухостійкого гібриду огірка F1 нами було закладено досвід. Навесні на 5 однакових ділянках було одночасно висіяно насіння посухостійкого гібриду огірка F1, де до цього ще з осені здійснювали удобрення за різними технологіями. Перший варіант носила м'ялочну селітру, другий варіант носила розв'язаний коров'ячий перегнів, третій варіант засіяв квасолю, четвертий варіант засіяв пшеницю, а п'ятий варіант залишив контрольним. Схема досвіду подана на слайді. Для чистоти експерименту всі варіанти ділянок були закладені та засіяні досліджуваною рослиною в один день. Умови догляду були однаковими. Догляд за рослинами включив виділення бур'янів та розпушування міжрядів, коли б рослини здійснювали. Зризали сидерати у фазі бутонізації, адже в цей період рослини ще не мали твердого стовбура і здатні добре розкладатися. Їхні корені не перекопували, а вегетативну масу залишили на поверхні землі в якості мульчі. За весь період зростання як досліджуваними рослинами здійснювалися необхідні заміри, а всі показники фіксували у щоденнику. Спостереження у загальній результаті побудані у таблиці. Як бачимо, найкраще сформування пагони були у всіх варіантах, крім контрольного. Початок цвітіння раніше розпочалось у варіанті номер 3, а пізніше у варіанті номер 5. Найвища врожайність та маса огірка була у варіанті номер 3-4, а найнижча – номер 5. Хотілося б відмінити, що на рослинах огірках ділянки номер 5 були видимі масові ознаки грибкових захворювань та наявності попелиці. Поодинокі ознаки були виявлені і на ділянці номер 1 та 2, але жодних ознак хвороби нешкідливих не було на ділянці номер 3-4. В результаті роботи над проєктом нами було оцінено вплив традиційних і альтернативних технологій при вирощенні городніх культур та виявлення їх позитивний вплив. Опрацювавши літературні джерела та на основі проведених досліджень, нами було розроблені практичні рекомендації щодо використання сидератів як екологічно безпечного методу вирощення продукції, з якими ви можете ознайомитись на слайді. Висновки роботи вже були озвучені і представлені на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Сійте сидерати на городі і нехай ваші овочі і ягоди будуть смачними та корисними, а війна точно закінчиться. Я впевнена перемогою України, хоч би як важко нам не було, ми повинні сіяти і садити заради перемоги. Багатих вам врожаю у нашій Україні!